Добрий вечір, я вас вітаю. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати в GreedFall. Не знаю, що нам принесе ця серія. Що ми там побачимо, що ми почуємо нового. Я навіть не знаю, скільки нам лишилося самої гри. Тому що вона на 60 годин десь. А це в нас який? Це в нас 8-й стрім. Восьмий стрім. Це в нас 16 годин десь. Так. Так, що в нас по завданнячках? Давайте оце зробимо. Так, давайте зараз оце у нас лишилося. Завданнячки. Так. А, це прям тут. Ну, прекрасно. Це тут. Оп. Все як же завжди. Треба буде якось глянути мені так краєчком ока, скільки їй залишилося. Бо я ж кажу, що вона десь 60 годин. Ми вже десь 16, ну це буде 16 годин з вами награли. Мені подобається, що постійно тут заповнюється. Треба поговорити. Так, ми того разу розмовляли з братом, це була наша остання, ну, з кузеном. Це була наша остання розмова, і він себе дуже поганенько почуває. Я зараз поки нічого нового не граю. Ну, як нового, тобто старе, тобто нове, я його називаю. Тому що у нас так багато, нам треба це все позавершувати, щоб якось нову хвилю собі зробити. Так, ось цей Петрус, чи хто він там. Поговоримо. I've had an idea that I wish to present to you. Please do. I've known the Mother Cardinal for quite some time. She is a formidable woman, gifted and diplomatically skilled. I fear that your cousin might be a little defenseless when dealing with her and would like to give him a few weapons. What do you have in mind? Diplomacy is not only a matter of formal encounters and choreographed etiquette. If we had the means to action more personal leverage, the Mother Cardinal could not manipulate your cousin. How could we ever find anything of that sort? Everyone has nasty little secrets, my child. It's our task to discover Cornelia's. It is a very good idea. But alas, I have other problems to resolve first. I understand. Come and find me when you are ready. Так, у нас оце завдання. Ти мене не плутай, бо ти зараз мене заплутаєш, і я заплутаюся в завданнях. У нас оце спитати про проблеми з нафтами у Сан-Матеусі. She said she was bound by a pact that kept her from answering questions on the subject. The Naughts are nothing more than mercenaries of the oceans. I suppose that she wants something in exchange. Effectively. She told me that her men posted at San Mateus met with some problems, and she advised me to speak to you. Does that make sense? I believe I see what the Admiral is speaking about. Or rather, who. A few of our zealous brothers are overcome by their faith. You already witnessed it for yourself at San Mateus. They look with a wary eye at all those who do not swear faith to Ptolemy, and refuse to express their faith openly. It is possible they have decided to target the Naughts. We will need to speak with those on Ptolemy lands, and of course seek out the Bishop Domitius. I will see you later, Father. Take care, my child.
Так, хто там забіг на стрім, я вітаю. Ви знаєте, я думаю, що? Думаю, що таке? Що відбувається? Що не те, що мені потрібно? А ми ж того разу з вами. Ми ж того разу з вами перевдягнулися. Так, ми ж в цьому бігали. Правильно? Правильно. Ой, треба щось продати, бо тут то всього цього багацько. Так, а я думаю, що таке? Не можу зрозуміти, що сталося, де наша одежа? Так. Це нам по мапі, це нам... Куди? Ага. До Сан-Матеусу. Так, ну чудово. Все, йдемо звідси. Зараз нам треба в нашу резиденцію і перемістимося до Телеми. Так. Чи зараз спочатку все продати не потрібне? Давайте продамо непотрібне. Так. Welcome. Продати. Так. Це ми залишимо. 298. Давайте це ятаган продамо. Він нам потрібний. І це продамо. Тут у нас все нормально, тут у нас все в порядку. Так, це продамо, це. Це продамо, це і це. Так. Так, це ми продамо. Це ми залишаємо. Це ми залишаємо. Так, давайте це продамо. Вони всі абсолютно однакові. Так, це продамо. І вам дуже дякую, що ми заробили якихось грошей. Не знаю на що, але на що заробили. Мені цікаво, буде друга частина, бо говорили, що буде друга частина GreedFall. Натяк був на це. Так. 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 Раз у нас справи з нафтами, то поки будемо ходити з нашим... Чому не можу... А ну, ще трохи... О, чудово. Так, нам ось сюди. Так, резиденція Десарде. Я думала знову сьогодні брати Елой, але я не можу, мені якось важко. Після того, як просто для мене неочікувано, несподівано загинув Варл, вони так його взяли і вбили, просто ні за що. І мені треба трошки відійти від цієї гри. Так. Це що, ніч страшна? Та вони не сплять. Підемо вночі. Так, зараз з усіма поговоримо. Що тут у нас? А у нас є якісь, нам ніяких навичок не дали? Тут є, але так, тільки одна. Я не знаю, мені здається, що це дерево навичок, воно тут абсолютно не працює. Не знаю чому, я не знаю, для чого вони його зробили. Воно абсолютно не виповнює, як на мою думку, свою функцію. Та ви ж приберете цього бідного лося чи ні? Скільки можна? Так, це нам сюди.
Сан Матеус. Тому що абсолютно, щоб перейти, перестрибнути, потрібно там сила. Ловкість, я не знаю, ну, якось це смішно. Так, поговорити з генералом Фернандо. А, так це що, в двох місцях зразу, чи що? Чекайте. А, це один той самий будинок, я зрозуміла. Це казарми, чи що це таке? Добрий день. А, це нафти. Добрий день. Hello, milady. You are from the congregation, are you not? Indeed. De Sardet. Your admiral has sent me here. Pleasure. You may call me Fernando. I am the port commander here. What might I do for you? Your admiral informed me that you've been having problems with a few citizens of Thélème. What more can you tell me? Problems, huh? We're up to our necks and sinking with problems. Yeah, I even received threats to my own person. One of those high and mighty long robes dared walk upon my docks with talk of burning me at the stake. Burning me? Then two of my men up and disappeared, and I do not believe in coincidence. I wanted to ask for help from the Mother Cardinal, but she did not answer my requests for an audience. The games of politics are not my forte, and investigations even less so. Find my men. I implore you. More questions? Thanks. I've got everything I need. Fernando and the Admiral are close. When she was captain, he was her chief mate. She trusts him completely. That's why she put him in charge of the management of the port of San Mateus. We should talk to some other sailors at the port. If some of their comrades have also disappeared, they may be able to give us some information. Так, це цікаво. Давайте будемо розслідувати. Я забула, що у нас є ліхтарик. Я якось так... Так, це тут десь. Це десь тут. Ми ж нікуди не... Це ж правильно? Так, а можна вийти? Якось можна вийти? Тільки не кажіть, що не можна... А це не бандюки ніякі? Вони схожі на бандюків, але вони на нас не нападають. Дуже цікаво. Добрий день. А що тут цікавого? Нічого цікавого нема? Якщо чесно, мене ці червоні шпалери трошки... Так, якісь підозрілі люди тут стоять. Так, я не знаю. Так, йдемо назад. Бо я, як завжди, заплутаюся. Так, у нас якесь завдання хотів цей. Візьмемо потім. Тутуру. Я подивилася, у мене абсолютно немає нічого веселого в бібліотеці. Я порилася у себе, у мене тільки такі страшні якісь речі серйозні. А щоб щось веселе було, я не знаю, це треба, мабуть, брати ігри для дітей. Такі аркадні. Ви не спите, ми теж не спимо. What do you want from me, my daughter? Lady de Sardet, emissary of the congregation. The congregation still has the uncanny gift of surprising us. I am Bishop Domitius. I represent the Ordo Luminous on the island. What can I do for you? I believe you have a few problems with the Nauts who reside in the port. We have problems with all matter of heretics, my daughter. And of course the pagan Nauts would be among them. They are very secretive and have all sorts of strange rituals that they keep to themselves under cloak of mystery. The sorcery they employ to guide their ships is drawn from nature.
just like the sorcery used by the natives. And to top it all off, and this is where it stings, we suspect them to be at the origin of the Malachor. Whatever do you mean? How? Have you ever once crossed paths with a Nort suffering from the blood plague? Why are they spared? The only logical reason is that they are at its origin, calling upon various cursed rituals. It's as simple as day. I am certain that we will find clues of their rituals and their pagan idols in their stockhouses in the port. What a nest of absurdities. What other reaction would you expect from those responsible for the curse that afflicts us? Very well. Let's just agree that these rumors need to be verified. Anything else? Ні, нічого не потрібно. Ми ж то знаємо, що Малікор це нас... Тобто не нас, не головна героїня, а їх прокляв оцей бог. Чи хто він там? Самий головний. Тому нафти тут абсолютно ні до чого. Так, це... Угу. Це десь тут? Як мені так піти? Так. Зараз нам сюди, наліво. Прямо і наліво. Угу. Наліво, прямо. Через оці ворота. І знову наліво. Так, портовий район. Це тут, так? Це десь тут. Так, ну подивимося зараз. Подивимося. Так, а що? А це прямо тут, так? Ні. Цікаво. А, ну це є район пошуків, ну все правильно. Так, зараз будемо шукати якісь зачіпки. Щось нам повинно допомогти. Так, все забираємо. Тут щось є? А я поки нічого не бачу. Це вхід на маяк, але він закритий. Тобто вхід до маяка. Шкода, що вона стрибати не може. От абсолютно серйозно. Так, отам є щось. А, це вже поза зоною, серйозно. Ну, а хто ж знав, що це поза зоною? Так, ну давайте поговоримо, може він щось знає. Hello. Good day. I am looking for several sailors. Some Nauts that disappeared a few days ago. Sorry, that doesn't ring any bells. But I did hear talk like everyone else on the port, but that's all. You should ask the Mage Inquisitors who have taken up lodgings here of late. They must have certainly seen something. We see them everywhere, and they spend their time spying on all that moves, especially eyeing all that the Nauts are up to. And what do these Mage Inquisitors look like? They wear a very peculiar symbol. We cannot question all the Inquisitors roaming around the port, especially considering what we've learned from Domitius. They must be doing everything in their power to discover the Naught's secrets. Так. Ну, зараз ще поспитаємо, може ще тут хтось є. Тут хтось є? Чи нема нікого? Так, отут ще хтось є. Ну, давайте спитаємо у них. У нього. У неї. Це вона. Good day. I'm looking for two men, Nauts that went missing a few days ago. Do you know anything about them? Why?
As a matter of fact, I do. 3 or 4 days ago, I was at the tavern having a conversation with a sailor. A nice fellow. He was telling these stories. He was drinking hard. He went outside for a moment to... You can imagine. And well, he never came back. He wasn't that drunk to have passed out. If it were that, we would have found him. No. Something happened to him. That's a fact. But I would be at a loss to tell you what. If one of the sailors disappeared as he came out of the tavern, that's where we should go. If we find Inquisitors there, they'll certainly know more than the ones we see here. Дивіться, як чудово. Добре, що ми у неї поспитали. Так. Жінка знає більше, ніж отой чолов'яга. Так, може ще хтось знає? Ти знаєш, ні? Не хочеш нічого нам сказати? Ви не хочете розказати, ні? Нічого не хочете? Ну, добре, тоді пішли. Так, нам до таверни. А що таке? Що я застрягаю у цих невидимих стінах? А де паличковий дощ? Бо я за ним скучила. Він тут теж є. Чи нема? Це у Арно йде. У Ело йде. У цього ж йшов, у Ейвора. А тут, не пам'ятаєте, є паличковий дощ? Чи нема? We're approaching the tavern. If we want to eavesdrop on conversations, we should be discreet. Ну все, можете говорити. Ми підслуховуємо. You again. Why am I not surprised to see you implicated in this story of surveillance? I have no idea what you're talking about. A witness told me that you and others of your order seem to be spying on all comings and goings in the port. 2 Naughts were captured not long ago. You had to have seen something. You are mistaken, my daughter. You've been misinformed. Так, а у мене нема нічого. Спровокувати? Чи налякати? Давайте спровокуємо, так буде I'd легше. advise you seriously to change tone and tell us all that you know. You wouldn't want to suffer a humiliating defeat now, would you? I do not appreciate this attempt at intimidation. But very well. Since you insist, these Naughts were arrested. We were forced to interrogate them to bring to light their pagan rituals. It wasn't a sanctioned arrest, was it? No. The Mother Cardinal is not aware. Not yet. But as soon as we have succeeded in making them talk and they have confessed their heresy, she... Of course. Where did you take them? The Coin Guard has lent us their jails and some men. We do not normally like to call upon the services of these brutes, but we have need of their skills and discretion. These Inquisitors really do not realize the consequences of their actions. We will have to proceed with caution. Да. Нікому нічого не сказали. Людей отак вкрали посеред білого дня чи ночі. А що в нас? Ага. Портове управління. Ну, давайте розкажемо капітану нафті, що з його людьми все окей, але просто їх вкрали. Good day, Desade. How can I help you? I met the representative of the Ordo Luminis, and he spoke of his fears concerning the Naughts. That hardly surprises me. That man is full of pride and arrogance, and sees evil wherever he gazes. That bishop is not made of milk and kindness, but his questions are intriguing.
He suspects you to be somehow responsible for the Malachor, because you never fall prey to it. Responsible for the Malachor? And how? Through your magic. Some sort of ritual. Do you use a magic very similar to that of the natives? I have nothing more to say about it. Those are merely the fantasies of a lunatic. More questions? Thanks. I've got everything I need. The commander will probably not tell us anything more about the Naught's secrets. But the documents at the Harbour Master's office may teach us something new. If we can stay discreet. Так. Отут нам, як завжди, знадобиться наша суперодежа. Нас ще ніхто не впізнав у цій одежі. Ви про що? Абсолютно ніхто в одежі нафтів нас не впізнав, що це ми. Що ми Десарде. Що ми емісар. Ну, тобто, ви зрозуміли. Я дуже схожа на нафта. Абсолютно схожа. Так. Привіт. Привіт. Вам здалося, якщо що. Вас ніхто не збирався обікрасти. Це просто це такий сміх, що я не знаю. Так, увага усіх нафтів, які охороняють склади. Угу. Угу. Таємниця. We should investigate, even though it's sure to be well guarded. That way, we'll know exactly what the Naughts are hiding from us. I can assure you we're not hiding anything reprehensible. But if you absolutely want to check it out for yourself... Ну, я Васко вірю. Тому що Васко нас сюди привіз, і ми йому допомогли дізнатися про його минуле. Що він із знатної сім'ї. Ви ж пам'ятаєте. Але він казав, що я міг ходити у дорогій одежі, а замість цього я мив підлогу на палубі. Ну так ти б нічого не вмів. А так ти який дивий гарний. Так, ну побігаємо в цій одежі, щоб нас не замітили, якщо що. А, чекайте. Чого ми сюди прийшли? Нам треба на склад. До цих нафтів ми потім підемо. Нам треба зараз дізнатися, що за таємниця. Щоб, якщо що, натикати цих... А, от. Так. Ось це. Я що тож дивлюся і думаю, щось не те, де склад? Площа Едема. Так. Мені цікаво, що з нашим кузеном. Тут немає ніякого входу і виходу. Що з нашим кузеном? Він хворіє. Не можна зайти. Він, напевно, захворів оцим маліхором. Тому що він зовсім блідий, білий, як сметана. Добрий день. А, це ми знову тут? Серйозно? Чекайте. Ми ж тут були. А як це так? Скажіть мені, будь ласка, а як це так? Ми ж тільки що тут були.
Так. Що ти тут робиш? А, це нам туди. Тут закриті двері. Так. Значить, нам куди? Я щось заплуталася, куди нам. Це нібито тут і нібито не тут. Чекайте. Так, а ну чекайте. Це десь тут. З цієї сторони. А, ось це він. А ну, ми зможемо зайти? Це наступний. Боже. Це наступний склад. Тут що в нас? Але ми зможемо на нього пройти, я так розумію, якщо ми пройдемо туди, за оцей будинок. Правильно? Я думаю, що правильно. Я маю надію на це абсолютно. Добрий день. Тільки не бийте нас. Слухайте, ми дуже порядні хлопці і дівчата. Ви нас не бачили. Такс. Діятимо стелс. Так, давайте роздивимося. Так. Угу. Угу. А це що таке? I've already seen this type of engine in my uncle's court. It's used to spy upon the Ну stars. так, це These телескоп. objects are called sextants. Looking at the heavens through them, we can determine and track precisely the course Ну of це our я ships. знаю. Nothing magic or impure therein. They are nothing but measuring instruments. Ой. Що я зробила? Так, ми це прибрали. Так. А що на другому поверсі? Це просто інструменти. These machines are extremely complex. I've never Це, seen anything like це this. всесвіт, This one дивіться. looks like it has a shouting dolphin etched into its side. I wouldn't begin to know how this one works. It's a new model, invented recently. It's designed to measure the depths of the oceans. It's extremely useful. А мені воно схоже на сонячну систему. Так, а це що таке? And that? It looks like a thermometer. And this other machine? Does it really predict the weather? The second instrument is a barometer, and it does indeed predict where the weather is going to be. Nothing magic in it either, I can tell you that. Ну, бачите, нічого нема абсолютно And I would be магічного. hard-pressed to use them. But I certainly see nothing magic in here. Nor anything diabolical. For as long as they work and are really used, these instruments seem to be the product of Вчені, все science. правильно. And I have definitely found nothing related to the Malachor, nor a secret sect or cult. This Domitius has let his imagination and the taste of Naught's secrets get the better of him. I don't think you realize the importance of what you have just seen. These instruments allow us to dominate the oceans and discover new worlds. Keeping this secret has enabled us to remain the only ones capable of navigating the high seas. Everyone just thinks you use a magic of your own. We were the ones that spread that rumor. It harms our reputation, but protects us from competition. And this story about the Malachor, I have no way to explain why we don't catch it, but we're not responsible for it. I truly hope you'll reveal nothing of what you've discovered in this place. Ну так, а як нам тоді визволити? Ти подумав інших нафтіх, якщо ми не скажемо. Чому не можна сказати, що це проста наука? А, ну ми знаємо, що наука та релігія це такі речі, які завжди... The Ordo Luminis was completely wrong. We must find these missing Naughts. Угу. А тут не можна вийти по-іншому?
Так. Де тут можна вийти? Дуже дякую. Привіт, хлопці. Так, нарешті ми з вами зможемо одягти нашу нормальну одежу. Ця теж нормальна, але ми повинні виглядати як дипломат, як емісар. Так, це і ось це. Тобто, секундочку. Ага, ось тут. Хто там забіг на стрім, я вас вітаю. Дуже цікаво так сталося, що окрім моєї сім'ї є люди, які ще це дивляться, яким це подобається. Так, у нас відкрилася якась ще гілка цього завдання. Так, що тут у нас? Так, це тільки вона? Чи що? А, це тільки вона. Так. Може підкупити цих дурнів, які охороняють. Вони гроші люблять. Ну, що поробиш? Ну, що поробиш? Ну, корупція. Ну, таке життя. Так, звільнити нафтів. Так, Сан-Матеус. Вони ж в казармах, правильно? Так. Вони у підземеллі. Чекайте. Чи наверху вони? О, Господи, ці казарми з баром, вони якось так цікаво. Так, це кухня. Супер. Треба, значить, з іншої сторони зайти. Зараз, секундочку. Інша сторона. Дуже логічно. Вулиця казарм. Так, де цей головний? Так, давайте спробуємо договоритися з ними. Поговорити, а там потім подивимося. А, нічого нема. Тобто, я думала, що ми можемо їх якось долучити до себе. Так, я щось це... А як туди потрапити? А що ви завмерли? Чому скрипт не працює? Так, секундочку. Може це тут? Зараз тут глянемо, тут нічого у нас нема. Це нижні... Це з тієї сторони все. Може бути з тієї, я не знаю, не впевнена. Ні, це його кімната. Тоді, а де саме? Просто цікаво. Все ж таки це, напевно, через таверну треба йти. А, ні, ось, господи. Воно просто так сховане, що не розібратися. Так, нам треба витягнути цих нафтів. Добрий день, ми до вас прийшли. У вас тут гарні хлопці і дівчата. Привіт. Halt! You have no authority to go any further. Do not forget that there is only one song that can make us change our minds, Greenblood. Played with golden notes. You said it. Or songs of steel. They also open doors. Та!
Слухайте, 80 монет, та ви що? Та тримай. If I gave you this so that you might go and have a little fun. In that case, I could certainly look the other way for a while. But be discreet. Thank you. Thank you for getting us out of there. Those Inquisitors are completely mad. They tortured us. They wanted us to admit to all manner of horrors. Stories of some demonic cult and curses of Malachor. I was of the firm belief that they were going to kill us. But you must make haste. They are planning some sort of wickedness. They spoke of a great purification. And after that, they did this to us. It doesn't bode well. Not at all. I heard them talking about their headquarters near the palace. Maybe you'll learn something there of interest. Thank you again for freeing us. We'll be able to make it back to port on our own. We need to discover what is behind this talk of purification, before they can execute their plan. Taking into consideration what we learned in the warehouse, it will not be difficult to convince the Mother Cardinal to intervene. Так, ну що, будемо розбиратися з ними. Так, тепер нагору. Так, нам сюди. Я вибачаюся. Так, мапа. Мапа. Це де? А де саме? Це тут, правильно. Значить, нам треба вийти з цього району. Ми зараз покинемо з вами район Сан-Матео і підемо у пошуках в Сан-Матеус. Матеус. Різниця яка? Не знаю. Так, я знову заплуталася. Так, площа Едемо. Тут нічого нема? Нічого нема. Через порт. Тут закрито. Так, портова вулиця. Так, знайти докази. Тобто, це ось тут. Тільки з іншої сторони. Боже, тут такі вулиці, хоча гра невеличка сама по собі, вулиці невеличкі. Я не можу казати, що вони такі, здорові. Але заплутатися можна. Причому так непогано. Добрий день, ми до вас. Як ви себе почуваєте? Господи. Так. Шукаємо докази. Хлопці, шукайте докази. Тут щось є? Тут нічого нема. Може тут щось є? Якісь листки паперу незрозумілі. Ой. Господи, вони тут б'ють людей. Я от думаю, такий час страшний був, коли була інквізиція. Людина не повинна, але вони її так мучили, так катували, що вона просто вже під цими катуваннями зізнавалася у всьому, що вона не робила. Добрий день! Я тобі зараз... Ну, лягайте спать. От і все. От і все. Ти диви які. Замість того, щоб нормально поговорити по-людськи, вони тільки можуть махати. Так, ну це ми продамо.
Все, що валяється, це ми продамо. Так, і у цього щось є цікаве? Золоті монети. Так, ну почнемо з цієї. Ми сюди прийшли, все. Я хотіла сказати, почнемо з цієї двері. Так. Вони щось тут охороняли так сильно, що мені аж страшно. Господи, ви дивіться на ці інструменти. Кошмар. Так. Туру-туру-туру. We must meet with the Mother Cardinal urgently. Only she can put an end to this madness. Біжимо, біжимо. Коротше, там було написано, що після великого очищення нафти нарешті зізнаються у цьому злочині. Це ж офіційний документ. Так, це нам сюди. Боже, під самим носом просто оці страшні люди живуть. Йдемо розбиратися. Вона жінка більш-менш адекватна, хоча я не знаю, яка зараз вона буде. Може вона скаже, пішліть у дупу. Мені оце єдине, що подобається в них, це оцей. Оце сонечко мені подобається. Дуже влучно, я б сказала, воно там висить. Yes? Чекайте, нам він не потрібен, нам вона потрібна. Your Eminence, I salute you. Lady de Sardet, what can I do for you? I must leave you. Ні, все ж таки він нам потрібний. Дуже цікаво. Ми ж до неї прийшли, а чому ми з ним повинні говорити, я не знаю. I would like to have an audience with the Mother Cardinal to discuss the discoveries made during our investigation. What is this about, Domitius? Well, I don't rightly know. I caught wind of a ridiculous scheme planned for the port by the Ordo Luminis, and I wanted to clear it up. I was able to get my hand on documents that effectively detailed an attack, a great purification. They were signed by you, Father, and included a contract where you enlisted the assistance of the Coin Guard to attack every Nort building and imprison every one of their men that could be taken alive. Domitius, how could you? Whatever did you want to accomplish? The Norts are not believers. We should not be dependent on heretics. Have you gone completely mad, Domitius? We are on an island. How could we not be dependent on the Norts? I want them arrested. Him and every member of his order. I will decide at a later time their fate. I thank you for bringing this business to my attention. Going after the Norts. What madness. Without you, this city would now be drowning in chaos. Carry my best wishes to your cousin. His desire to maintain the peace on the island honors his house's reputation. I will tell him, Your Eminence. Until we meet again. Бачите, ми нічого і не розказали їм про наукові ці досягнення нафтів. Що вони по зірках, по глибині, по погоді, ну цей барометр. Так, вони знаходять і пливуть. Васко ж просив, тому я це слово так. Так, нам треба до нашої резиденції. Щоб переміститися туди, куди нам треба. Так, це нам сюди. Головне не заплутатися. Тут десь ось наша резиденція. Це ж вона? Так, це вона. Невеличка. Так. Портовий район. Зараз поговоримо з головною
цією капітаншою, чи хто вона така у нафтів. Так, а перед цим ми давайте продамо, що в нас там є. Але ж я не ношу. А давайте, знаєте, кому ми його поставимо? А, не купувати. Ви що, з ума зійшли? Я ж не купувати хочу. Я хочу продати. Я думаю, що таке? Чотири потрібно на цю штуку. Ну добре, залишимо поки. Із одежі в нас що тут? Так, продамо. Так. Я думаю, що то ми підібрали стільки зброї. Ну, воно ж дуже незрозуміло, що до чого. Так, привіт, жінко. Давай поговоримо з тобою. Desarde, what can I do for you? I've settled the problem in San Mateus. Several of your men were imprisoned by the Ordo Luminis. The misguided brothers planned to attack the port. I had them arrested. They should no longer be a threat to you. The Order thought you to be heretics because of your tradition of secrecy. The secrets. They often cut both ways. Therefore, I'm going to reveal to you another. We discovered this island nearly 2 centuries ago. A few decades later, we sold the discovery to your nation of merchants. Then, our closest allies, we transported some lords, men and merchandise. They began to colonize the island. The lords revealed themselves to possess a tyrannical nature and began to exploit the lands with a deadly passion. Their actions provoked a revolt of the natives, but also the very workers and craftsmen they had brought with them. The magic of the natives of Tir-Fadi was awoken. Beasts came out of the woods and destroyed the new cities. Only a handful of lords and armed men were able to make it back to our ships. The losses were enormous. The humiliation, devastating. Your princes paid us well to keep their secret. They continued to make the occasional expedition. You are, in fact, a product of one of them. What are you saying? You must have had your doubts. You are the child of a native. You were born on one of our ships. The child of an islander? But I know who my mother is, and... I understand how difficult this is to hear. And I wouldn't know why your family has kept this from you all this time. In the end, we decided to sell the secret location of the island to other nations. The congregation, in spite of its fears, could not keep away. And here you are again. I am sorry for the shock I have caused you. You asked me for the truth, and now you have it. Anything else? Серйозно? Ну, я думала, що може щось таке бути, бо в неї ж оця штука на шиї. I must go see him. I am sorry. I promise you that I knew nothing of it. And as far as I'm concerned, this changes nothing. I will keep watching over you. Давайте не говорити, бо нас зараз покинуть кудись, кинуть і скажуть, що ми цей. Що ми єретичка, нас спалять. Тобто він їй не кузен. Це, мабуть, її батько. Зустрів якусь островіть. Ну, як завжди, коротше. Що вам пояснювати? Ви і так все знаєте. Це якщо
пояснювати, то краще вже сказати вам, розказати сюжет третього кредо-вбивці про Конора. Це щось таке і тут сталося. Що йому сподобалась островітянка, і ось так. Тобто вона все ж таки вона знатного роду. Cousin, you couldn't pick a better time. I've been taken with jitters like a cat on a midday roof. What are you waiting for with such anticipation? I took your advice, you see. I've summoned one of these crows! He has been examining me for nearly an hour. I just barely escaped a purge. But I was given the mandatory bleeding. I so hate their little knives. And so then, our venerable doctor, what is the verdict? It's... the blood is black. Constantine, is this your blood? Constantine, answer me! Constantine, stay with me! Constantine! There is a chance he is in error. It might be something else. I'm going to die. No. No, Constantine. I will die, like your mother, and the others on the continent. I am dying. I don't want to die. I don't. Not so soon. It's so good. Cousin, I don't want... Constantine, I am here. Pull yourself together. Out. Everyone out. It's an order. Thank you, cousin. There now. Are you better? I don't know. You won't leave me, will you? I'm going to find a cure, I promise you. Didn't you promise the same thing to your mother? You know I'll be dead before you find one. Don't say that. I will succeed. I've already some promising trails to explore. I don't know, cousin. The tidings are so awfully dire. I'm afraid. I'm so afraid. I doubt the reason for your visit was to console me in my tragedy. Tell me, what brings you here? It can wait. It's nothing that cannot be dealt with later. But please, whatever it is, it will take my mind elsewhere. I was able to get the whole story out of the Admiral in exchange for a service. As our investigation was leading us to imagine, the congregation did once attempt to colonize the island. The Nauts discovered it some 2 centuries ago and brought our people here a few decades later. But the enterprise to colonize the island failed completely. There were a great many bloody battles. Few colonists survived. The princes preferred to hide their defeat and paid the Nauts to keep the secret. That they hid the fiasco from the world, I get. But that my father said nothing about it to me. That's not the most shocking part of the story. Believe me. What do you mean? The congregation continued to make expeditions to the island with the help of the Nauts. According to the Admiral, my mother was captured from here during one of them. I was born on one of their ships. What? But... that means you are not... Your fair cousin. No. All the lies that we've been fed since our tender childhood. The fable told I am the spitting image of my dead father, lost during an expedition. I don't know what to think, Constantine. Why did they do that to me? I don't know. It's another one of their sly and dark orchestrations. Some vile intrigue. If it is of some comfort, no matter the true story, you will always be my fair cousin. You have always been the only one to care for me. You are my only friend. That's all that matters to me. Keep this discovery between us. No one needs to know. My aunt adopted you after all. Bring in the others. Let us speak of different concerns. That's enough bad news for one day. Kurt, what is... Dismissed, soldiers! Leave us. We have much to say. What is going on? I don't appreciate this attitude, Kurt.
Must I remind you that these men all answer to me? Times change, Your Highness. Or rather, they're about to do so. Is that a threat? What are you hoping to accomplish? Don't tell— Silence! We have little time, and none to lose. Kurt, what are you talking about? The commander of the Coin Guard is here in New Serene at this very moment. He's preparing a coup d'etat. In the 3 cities of the island, our men are going to eliminate the governors and their entourage. This is madness. How? How? You'll go down as easy as plum pie and cherry wine. Standing behind every one of you is one of our men. You have entrusted us with your security. You are completely at our mercy. Then why did you send your men away? And why are you telling us all of this? I've known you both for a very long time. Too long. I've come to know you. To respect you. And I've never reneged on a contract. These orders go against all that I am. A cold-hearted mercenary, definitely. But never a traitor. And so now you are forewarned. You must take action. Thank you, Kurt. I will not forget this. Constantine, we need to get you to safety as well as your counselors. But I want to— What? Take part? You can barely stand up. No, we must take you into the cellar. If I've completely understood what you've said, Kurt, the governors of our cities are also in danger. Yes. If you want to keep your allies, Your Highness, you also need to warn them. Correct. We cannot let them fall into the hands of these traitors. I will find the means to send them a messenger. Do you know where your conspirators are? It would seem I should be one of them. They are counting on me to eliminate both of you. The most urgent matter is to get our hands on the commander and his 3 lieutenants. The others are doing nothing but following orders. If we cut off their heads, they will fall into rank. I always knew you were a good man. Don't make me change my mind. We'd better be off. Now. Ми не можемо Курта взяти. Так. Васко. Так, нічого не зрозуміло. Слухайте, я абсолютно... Слухайте. Я нічого не зрозуміла. Тут таке розвертається на наших очах, що я не знаю. Серйозно, заколот! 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 Це що? Це ще один... Я не буду. Я не буду нашу реальність змішувати з цією грою, серйозно. Це що всіх по... А всі нормально ходять собі. Так, чекайте. Це тут? Lord Minister, the Coin Guard wants to take control of the island by assassinating all its governors. The Guard is everywhere. They could succeed. We will do everything in our power to thwart them. Come now. We'll take you somewhere safe. I'll follow you. Господи. Заколот. Тут полегше буде бій. Нічого не беру, нічого цікавого все одно нема. Так, там ще хтось наверху, так? А хто тут ще лишився наверху? Чекайте. Тут ще хтось є. Невже тут ще хтось є? Господи, скільки тут цих... Lord de Corsillon.
The coin guard tried to assassinate my cousin and is plotting the same actions against the other governors. So, they have finally done it. Such proximity to power is a terrible temptation. It was only a question of time before they succumb. We should have paid more attention to your lessons. We might have been able to avoid all this. Follow me. I'm taking you somewhere safe. I'm coming. Так, все. Всіх забрали. Господи. Bit of poison on my blade. And let's go! Let's see if you can ward off this fate. Move away. Things are about to get dicey. А ну бий його. Так, всі впали. Чекай, що там у нього такого? Чекайте. А, ну нічого цікавого. А, ну не можна вийти, все. Нам сюди, нам сюди, нам сюди. Нам сюди. Господи, вони під самим цим... Під самими дверями стали, як ці козли. Так, зараз. О, вже стоять, чекають. А ну лягай спать. Де там вони? Все, пішли, пішли, побігли, побігли. Заколот, заколот! А ти що тут стала? Оце мені подобається. Вона там стоїть собі, ці ходять, боже. Так, ще вниз, серйозно? Чи ми можемо вже вийти? Ні, ми не можемо вийти, у нас ще низ є. А хто там унизу? Хто унизу ще? А тут що, є підвал? Я просто не пам'ятаю. Так. Ніяких дверей нема. Так, дайте я пройду, будь ласочка. Дуже дякую вам. Так. О, а ми скоро рівень отримаємо, 19-й. Так, це нам сюди. Правильно? Це ось тут. Нам не через центральні двері, я так розумію, а через якісь... Так, це нам ось сюди. Правильно? Бий його! Заколот! Так, а куди? А куди? Дайте я пройду, у вас так багатько, що я не знаю. Сюди? Це якісь підвали. Щось тут відбувається. Що тут у нас? Беремо. We've reached the cellar. It looks like a good place to hide. Constantine, promise me that you will stay here until we secure the city. Do I even have a choice? Here I am, consigned to my quarters like some broken old maid. Like someone ill, Constantine. Someone who is dear to me. And the city wouldn't survive your loss. You have such a way with words. Very well. I promise to stay here, obediently awaiting your return. Let's go then. And cousin? Watch out for yourself. You were dear to me as well. You will be safe here. Thank you, my friend. Так. I will never forget what you've done for me. Так, йдемо, йдемо. Попередити так. Як нам це зробити? Лежать трупи. У Курта погане обличчя, погана морда, але бачите, я все ж таки в ньому теж не помилилася. Так, наша резиденція.
Нас зараз різати будуть. Відчуваю просто це. Так. Привіт. Неможливо. Серйозно, це уручну треба бігати. Ну, серйозно. Так, Леді Моранж. А, вона тут, Леді Моранж, чекайте. Це ось тут. Де ця мапа? Так, попередимо. Зараз буде різанина. Так, чекайте. Я знаю, як це працює. Як працює, та... Іди, лягай спать. І той чувак просто йшов до себе додому. І тут така бійка. Так. Гей. Messenger, be ready to leave at once. You must warn the governor of Hikmet that a conspiracy is underway targeting him. It's just that I can't leave the city. Що значить не можеш? Ти що, з ума зійшов? What more do you need? It's just that I was told if I left the city today... Закрий ворота, іди давай. Who said that? The commander's men, I suppose. Просто кошмар якийсь. I don't really know, but they were heavily armed and they pay very well. Так. Давайте, гроші на тобі. How much did they promise you? A lot. You should be ashamed of your cupidity. Паскуда така. This should do it. Гроші ми беремо, і ми не боїмось, що нас б'ють. Ага. Давай, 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 давай. Якщо ти не доставиш це послання... О Боже, о Боже, о Боже, о Боже, о Боже. Так, а давайте втечимо. Слухайте, давайте в обхід підемо. Чого нам оце... Ой, ми застрягли. Чого нам оце витрачати наше дорогоцінне життя, правильно? Чому ми просто бігти не зможемо? От скажіть нам. Просто не можемо. О, у нас там щось є. Ух ти, у нас це ж H2. І характеристику нам дали. Боже. Боже, ви слухайте, це супер. Що ми можемо собі прокачати? Духовна сила, сила волі. А де інтуїція? Немає інтуїції? Чи це талант? До талантів. Це до талантів. Так. Так, це в нас є, харизма в нас є, а тут що? Оце я хотіла взяти, але я не знаю, нащо, як цим користуватися правильно. Так. Там не можна? Ну чому там не можна заховатися? Ну добре. Зараз нас тут будуть різати. Стоять вони, паскуди. Make preparations to leave. I have a message to communicate immediately to the governor of San Mateus. You must tell the Mother Cardinal that the Coin Guard is preparing a coup d'etat. Her life and those of her entourage are in grave danger. Very well, Your Excellency. I'll leave immediately. Єдиний нормальний. Так. Тар-тар-тар. А що в нас? Так, склад. Склад. Ось. Будинок. Ой. Ми йдемо околицями, всілякими околицями.
Хоч би вона була жива. А то зараз прийдемо, а там її Lady труп. Mirage, make ready to depart. We cannot remain here. But what is going on? The coin guard Нас has хочуть decided to вбити. take control of the Це не island. Пригожин. They plan to overthrow the government. They were set on assassinating Constantine and the entire entourage. The idiots! You are in danger. Do you know a safe place we could take you? Don't worry about me. I have friends here. They will hide me. Go! And do be careful. Диви, друзям не можна довіряти. Добрий день. Іди геть. We could try to go through the tavern's kitchen. That's one way to do it. Or we could use the scaffolding to access the upper floor directly. Ти диви, які хитрі. From the dormitories. And I know that the young recruits were ordered to stay there. They will not suspect us if we're wearing guard uniforms. Do you know where the 3 lieutenants you told us about are located? Ludger is an instructor. He'll be in the right wing of the barracks. As for the other 2, they'll be at the tower. Знову перевдягатися. Olga and Werner are in charge of the Ooh. guards' secondary activities in the basement. I see. Our priority should still be to stop Torsten. We will worry about the others later. Так, чекайте, ну що нам тепер треба зробити? Так, давайте через таверну ми зайдемо. Я думаю, так буде правильніше. Так, таверна це десь тут. О, вони вже трупо. Вони вже трупо лежать тут. Так, вниз. I'm sorry, Your Excellency. I know you've paid your entry fee, but this is a special night. My orders are not to let anyone in. На тобі What if гроші. I paid you a supplement for your good services? Very well, you can come in. I hope I won't be in trouble. Давай, іди звідси. I regret, milady, we are closed this evening. Come back another day. I'm not here to tempt my luck. Are you in charge? That's right. What do you want from me? From you? Nothing. We are here to arrest the commander's lieutenants. Is that right? Now this ought to be good. And for what crime would that be? You know very well. For high treason. Oh, and you think that my men are just gonna let you without so much as Та у тебе blinking an морда eye? бандючна. Інтуїція. Так. Давайте Курта. Kurt? The real question is why would they stand up for an egotistical vermin like yourself, who for his personal advancement would condemn the rest of us to an eternity on this isle, cut off from the world, without supplies, and surrounded by furious islanders. What a great idea. Come on now, give yourself up, imbecile. Only you and your companions are crazy enough to believe such a plan had legs. Sorry, Lieutenant, but Kurt is making sense. Bit of poison on my blade. Then let's go! Так. Все? Так, тепер наверх. Якось це так смішно, що я навіть не знаю. Чекайте, там ще один унизу. А як це так? Зараз, чекайте, тут що у нас? О, добрий день. Лейтенант Ольга. О, у нас харизма є, слухайте, спрацюємо, окей, без грошей. Your lieutenant is accused of high treason for having participated in an attempted coup d'etat. As you can see for yourselves, the attempt failed. Are you also ready to be accused of treason because of your loyalty to your lieutenant? I doubt it. I'm sure they're gonna make the wise decision. Isn't that right, Dieter? You give your word that we'll suffer no repercussions if we lay down arms? You have my word. Very well. We are dropping our weapons, soldiers.
That dog's hide doesn't deserve our sacrifice. To my help! And death! Так, ну краса ж. Краса. Так, ще один наверху десь там ходить. Та-та-та-та-та-та-та. Ра-та-та-та-та-та-та. Ра-та-та-та-та-ра-та. Так, арештувати. А ми, може, так зможемо пройти. Чекайте. Чого нам йти через отих незрозумілих людей? Не знаю, хто вони. Ми зараз пройдемо собі через кухню, якщо є така можливість у нас. Ха! У нас є така можливість. Так. Та-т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 а. Ага. Та-та. Що це у нас таке? Так, давайте от сюди ми сходимо спочатку. Ми правильно йдемо? Так, правильно. Нам зараз сюди і ось сюди. Do you know where Torsten could have gone? No. But we'll certainly find some information about it in these papers. Torsten suspected that I would denounce him, and he was prepared to leave this place. We must catch up to him. He cannot get away with this. Let's go. Так, спочатку нам треба вбити ще одного лейтенанта. Так, зараз прямо і ось сюди. Добрий день. What are you doing here? Who let you in? I demand an explanation. It seems that your men are a little distracted this evening, Lieutenant. It is understandable, with all that's been going on. You are under arrest as well as your commander. But what is this? Why? I recognize you. You're the governor's emissary. And Kurt, you had your orders. Sorry, but forced to betray someone, I decided it would be the less likable of the lot. Traitor. Soldiers, ready weapons. А, це не буде здаватися, так? Всіх заколоти, всіх. Так, це ми зробили. Та ну що таке? Хочу його обчистити. Не буду нічого з них брати, вони не цікаві зовсім. Там що, по 3 монети. Ну що це за гроші? Це що, гроші? Так, ось заплуталась. Нам ось сюди. He must have been told about our attack on the ghost camp and drew his own conclusions. He knew you better than you thought he did. Так, ми через центральний вхід не підемо. Ми хитрі, ми підемо через таверну. Бо там ціла купка тих ідіотів. Тому ми, як люди, вийдемо вже по трупах. Так, побігли, побігли. За цим клятим Торсеном. Це тут? Нафти, зупиніть його. Ми ж з нафтами в хороших відношеннях. Так, чекайте, де тут вихід? Я заплуталася. Нічого не видно. Так, ось тут давайте пройдемо. Ой. Too late. The coward has escaped. Втік! Козел. Він втік.
Так, тепер до Константина. Константин хворий. Бідний хлопець хворий. Все, заколоту нема? Да, це вам не Лукашенко. Досі думаю, господи, це ж треба було так просто, я не знаю. Це ж треба було так. Бути за крок до перемоги просто такої народної. Do I have the time to return and see those dear to me? Constantine, how are you feeling? Death is on my doorstep, and all hope has flown through the window. Come closer. What ill tidings do you bring? I thought you would like to know that the Coin Guard's attempt to take control of the island has failed. This is excellent news. The kind I've not had in a great while. Thank you, Kurt. Were it not for your loyalty, we were lost. And as for you, my fair cousin, you know what I owe you. Not only have you looked out for me, like always, but you have protected my advisors. Yes. And if your highness would permit, I would like to relay our most sincere gratitude from all of Thélème. Thanks to your message, the Mother Cardinal was able to thwart the commander's plans. By the grace of the Illuminated, the city is saved, and the traitors punished as they should be. Alas, the instigator of all this tragedy slipped through my fingers. I was informed that the commander was able to leave the island. I wish him luck in finding a port that will welcome him, and you were able to catch his lieutenants. The squires will pay for the crimes of their masters, as happens too often. Enough talk of ruffians. They failed, and for that I again thank Kurt. If your highness is looking for a means to translate his gratitude, gold is a present that is always appreciated. I imagine that you shall name a new commander. Yes. I will discuss the matter with loyalist officers, but I think I know who will be elected. I hope it is someone whom we can trust. We do need soldiers, but loyal soldiers above all. We are well aware that the Guard's reputation has been tarnished. We will not make the same mistake twice. Sieglinde is solid and loyal. I have fought beside her. You have my complete trust, Kurt. You have amply earned it. Before you leave, I must ask you something. All right. I'm listening. I do suffer, my fair cousin. I suffer so horribly, and alas, we have yet to discover neither cure nor remedy. Don't blame yourself. I know how much you do for me. Yet, I'm afraid that before the sickness claims me, the pain will have driven me mad. If only there was a way to ease my suffering. I know of a healer with powers that are legendary amongst the clans. It is rumored he can alleviate even the most terrible pains. His village is west of the city. I could take you there. One of our holy men lives in San Mateus. His healing powers are supposedly miraculous. Alas, it is a miracle we are in need of, my son. If I may, your highness, we have the best physicians in the world. It shouldn't stop Father Petrus from praying for a miracle. It can't do any harm. I'm nothing more than a sailor. I don't have much to offer when it comes to healing. As it would seem Thélème are prey for the Malachor, just like the Bridge Alliance. Perhaps it would be best to ask for aid from those not suffering from the plague. The sailor's right. The holy men and the sages had their chance on the continent, and we all know how that went. Thank you, as always, for your advice. Cousin, you are the only one I trust, so please,
Don't let me lose my mind. I'll follow the leads and find a way. I won't let you down. Hold on. I'll be back as soon as I can. Слухайте, щось так... Так, Курт, відпочинь, поки я візьму Сіору. Щось якось ця хвороба, вона така швидка, що я не знаю. І мені не подобається, де цей клятий доктор. Він якийсь підозрілий. Я розумію, що він ходить у масці, але я зразу чомусь згадала третю частину «Кредо вбивці». Ну, третя частина – це друга частина. Ну, ви зрозуміли, історії Еціо. Там, де він був у Римі, і там був такий злий доктор. Так, це нам куди? Боже, скільки всього. Так. Давайте все ж таки підемо до островітян. Так. Ось так. Віншагано. Так, до нашої резиденції. Тому що ті нічого не зроблять. Це треба до островітян йти. Тільки островітяни зможуть щось зробити. Ну, я так думаю. Маю надію на це. Тому що якщо вчені і релігійники не знайшли ніякого полегшення, ніяких ліків, то тільки островітяни знають. І це ж прокляття. Ми знаємо вже причину цього прокляття. Тому що ці приїхали і осквернили цю землю ще скільки? 2 століття тому? Побігли. Господи, бідний Константин, ще йому не вистачало померти, от серйозно. Так, ми ні на кого не відволікаємося. У нас є справа знайти лікаря для нашого... Що всі стоїте, відпочиваєте? Ай! Лягай спать. У мене супер крута зброя, ти не розумієш. Так, все. Так, мапа. Ага. Це десь ось тут. Це десь ось тут. А де? Хто? Не бачу, не знаю. Нема часу на вас. А, о. Це нижче треба спуститися. Це монстри. Так, ось ця. Ось це селище. Допоможіть нам. Quest! Get out! Who do you think you are to defoil our ritual? One of those mind shakers, no doubt. Aiden, it is your duty to assure we are not interrupted. 1,000 pardons, Tien. It is indeed one of those mind shakers. A mind shaker? Look at him more closely, Aiden. He is an Almanawi. Present yourself and tell me why you interrupt our ceremony. My name is Desade. I have come looking for you to ask for your help. I greet you, Donegad. We are so sorry to have interrupted your ritual, but my friend truly needs your advice. Don't excuse yourself.
Are you the daughter of Bladnid? Are you not a Denegad as well? It is true, but my powers of healing are far less powerful than your own. Then, how can I help you? My cousin suffers from a terrible sickness. The Malikor. I do not know this sickness. But perhaps we call it by a different name. It turns the blood black and provokes terrible suffering. And alas, it is fatal in all cases. We've never seen the ailing touched by such a sickness. And I doubt I am able to heal your cousin. We are looking for a remedy, but urgently need to relieve his pain. Could you slow the progression of the sickness? Keep him from suffering? In that, I can help you. I know how to make one forget the pain, even the most severely wounded. But Tiern, with all that is happening now, you cannot leave to visit this ill person. It is true. My village needs me now. I cannot leave. I must attend them. What is going on? Perhaps we can help you. Truly? You? Do they have a choice, Aiden? They do really seem to have need of me, don't they? Well then, tell us what we need to do. The situation has become unbearable. And it all started when these Moin Shakers began arriving. They wanted to convert everyone and take them to another place. Turn them away from us. And of course, the village folk would not be persuaded. But the Moin Shakers remained. And it was also at that time the Tenlands started to attack. It is not their way to do as such. There are many wounded, and recently many have gone missing. We must discover from where these monsters come. I can try and talk sense into the missionaries, perhaps with the help of Bishop Petrus. As for the attacks of the creatures, I will see what I can do. But I need more information. Our master hunter, or the families of the Taken, could most likely help you. Very well. I'll take care of it. Make preparations to accompany us. The days are burning like very thin candles. Do not worry. If you see to the concerns of my village, I will be most happy to accompany you. Let's go and see this master hunter. Так, ну що, давайте. Я знала, що вони щось за це попросять, бо так просто не буває, правильно ж? Так просто нічого не буває. Привіт. Good day. Are you the master hunter? Beortir to Madre, I'd say. I am indeed one and the same person. What do you want of me? The Donegad Katazach spoke to me about the animal attacks. Could you tell me more? The Tenlands have been angered. They are very angry. The beasts have always lived here. But they only attack if we tread near their nest. Of late, they attack on sight. There have been many wounded, and some of our young have even disappeared. It may be that the Tenlands killed them, but it is also possible they followed the missionaries. What can you tell me about the Tenlands? They are normally very peaceful creatures, very calm, but who defend their young with fury. During the attacks, I noticed that they were not all the same. Not all from the same nest. What do you mean? That the other beasts don't come from here, but from other places. And that they are coming more and more often. Were there many victims? Many wounded. Thanks to the healing powers of the Donegad, they survived. But the attacks happen more and more often. And they come with greater fury. I try to chase them away. To destroy any nests that I found. But still, more of them come. And now our children disappear. The stress alone could kill our village. Can you tell me who they are? A young fisherman and a gatherer.
You will find the sister of the woman and the brother of the man in the village. I will go and see them. I must be going. Так. Шукаємо, з ким нам треба. Так ми ж поговорили. Ми ж це зробили. Я не знаю, чому воно не цей. Так, ну давайте сюди. Де? Хто? А, он. Господи, вони ще крутяться. Страшні звірюгани. Так, чекайте. Так, давайте з цими поговоримо, які люблять всіх називати єретиками. Найбільші єретики. Ой, лисичка гарна. Так, чекайте. На цій стороні ми ж можемо перейти, правильно? О, а це що таке? О. Ми ще тут не були. Он вони. Он. Ага. Ага. Ми ж не можемо стрибати, я забула. Тут дуже не вистачає цього. Такі завдання не будемо брати, я не люблю їхні завдання. Good day. I am the legate of the congregation of merchants on this isle. Might I ask you a few questions? Of course. Our allies from the continent are always welcome among us. What do you want to know? Could you tell me what your mission here is? We must return these lost souls to the light and guide them so that they might receive the revelation. We have constructed the perfect village, Eden, where they might discover peace. In this protected paradise, they can receive divine teachings and join the illuminated chosen people. Have you heard about the Tenlin attacks on the village? I didn't know those creatures were given that name, but yes, we have heard talk about the attacks. We offered them our help and some comfort in their most difficult hour. In exchange for some inspiring conversation, I suppose. Of course. These horrible beasts have most certainly been sent by the demons of this isle. To chase only a few away would be of no use. If they truly desire peace, they must see the light. You haven't been victim of these attacks. On occasion, yes. But thanks to the Illuminated, we were able to chase them away with little effort. You seem to assert that the attacks of these Tenlins is somehow linked to the demons on the isle, whereas these are creatures that the natives have always known. They nest beside them. These are familiar beasts, but hasn't anyone informed you that their patterns have changed? These creatures have been riled up by the demons of the island, who have come to realize we are near victory. Sending them against these poor people, they maintain them in a state of fear and obedience to their shaman healer. There is only one way to truly make these attacks cease, my child. Convert these people. Defeat these demons. The Donegad wishes your departure.
You disturbed the tranquility of their village. And you expect us to obey him? Haven't you understood that he is a servant of the island's demons? To leave would be to abandon the simplistic souls of all those that follow him, ceding victory to the demons. No, my child. We will not leave this place until the light shines over every dwelling. Знаєте, що я думаю, їх треба вбити. We are going to need to find some leverage if we want to force these missionaries to leave. Perhaps searching through their belongings will give us something we can use to put pressure on. В їх речах. Та-ра-да. One more thing. Yes. А, я зрозуміла. Ми не зможемо так пройти з вами. Зараз отут десь будемо йти. От дивіться уважно. Тут нам так що. Отут якийсь вхід. Зараз будемо отак бігти в обхід. Десь знайдеться якийсь... Нема нічого. Так, а як нам туди потрапити? Мені просто цікаво, як це зробити. Можна на них наслати зверей. Оцих всіляких. Та я не хотіла з нею говорити. А, давайте ще раз. Так, я зрозуміла. Так, а як нам туди потрапити? Так, а ну давайте подивимося, що у нас тут є. Ага, у нас тут є. Але тут, я ж скажу, тут цей. Тут потрібен якийсь талант. І у нас немає його. Я просто впевнена. От дивіться, ми зараз підемо. Як завжди, це буде так, через дупу. Ось тут у нас є шлях. Ось цей шлях. Тут буде зараз деревина десь валятися. О! Що, серйозно? А коли це енергійність купила? Я навіть не пам'ятаю. А коли це? Що це за свято таке? Та-та-та-та-та-та. Та-ра-та-та-та. Ми прийшли і ми зайдемо до вас у найкращий час. Так, що в нас тут є? Давайте як ніндзі. Так, наша місія. Тра-та-та-ра-та-та-та. How can these so-called religious men dare to abuse these young people? I thought that the word of the enlightened Так, was ну very давайте. clear on this subject. Як герої. One more thing. Yes. Ви над дітьми. Document in your belongings. The contents is quite enlightening. Your missionaries have forgotten the divine teachings. Are not all forms of abuse against your religious commitment? A few missionaries did stray from the path. This is true. But our mission is too vital to let their zealous natures dissuade us. You should have never read that. Bit of poison on my blade. Then let go! Що цікаво, ці єретики самі користуються магією. Я одразу сказала, що їх треба вбити. Stop. We lay down our weapons. Йдіть звідси. Well, now leave the region and do not return. We shall not forget the manner in which you have treated us, but you shall not see us here again. Ура! Ми перемогли, йдемо. Так, тепер нам треба... Так.
Так ми поговорили з ним. В тому то і справа, що ми з ним поговорили, з цим мисливцем. Я не розумію тільки одного. Чому воно нам не зарахувалося? Чому? Сюжет цікавий. Мені подобається, як тут воно все розвертається. Вам всім здалося. Тут нема нікого. Я просто біжу собі. Так ми ж з ним поговорили. Алло, чому знову з ним треба говорити? Так, а ну давайте ще раз. Добрий день. I'm in need of your wisdom again. I hear you. I believe I can help you in your fight against the Tenlands. How would you advise me to go about it? You must destroy their nests. It's sad, but the only way to stop their numbers growing. There are most likely 3 around here. I can point you in the direction to one that I discovered. I would have taken care of it, but my village cannot spare my presence here. I must keep watch. I did not find the 2 others. Some in the village may know where to find them. And how would I go about destroying the nests? You must burn them and kill the dominant one, or else they will build again. We see them especially at dawn. After that, we no longer see them. But be careful, Renaxi. The night belongs to the Tenlands. That is when they are most awake. Going out at night is very dangerous. I thank you for your advice. We shall go and destroy the nest come dawn. I must be going. Чому воно досі не зарахувалося, ви мені скажіть? Чому досі воно не зарахувалося? Не знаю, чому досі воно... Абсолютно не знаю. Так, у нас тут є завдання. Ліки від Маліхору. Але я не знаю, як його робити правильно. От в чому справа. Де і чому? Де і чому? Так, ну давайте ще раз спробуємо. Я не знаю, чому воно не хоче. Ну ще раз поговоримо. Що він нам скаже? Так, це ми знаємо. Так. А, все. Kadazak advised us to speak with the families of those missing. Perhaps they might know where the Tenlands have built their nest. Так. Дуже дивно. Так, це що таке? Поговорити. А де їх гніздо це може бути? Так. Давайте спробуємо без стихійного препарату, а якщо... Ти хто? Good day. I have been sent here by your Donegad.
He asked me to help you. I hope he is right, and that you are not like the Mind Shakers. My sister has gone missing. It is for that very reason that I am here. To attempt to find her, or to understand. Then I will tell you what I know. How long has she been missing? 2 nights have gone by since. She told me that she was going to gather berries. It was early in the day, but she never returned. I called for her from the edge of the village, in vain, and the Tenlands were roaming. Do you know where she usually goes picking? Certainly, in the clearing. We find a great many berries there. I must leave now. Так, я навіть не знаю, де мапа? Мапа, дайте мені, будь ласка, мапу. А де вони ці гнізда можуть бути? А, о! Це нам ось сюди. Так. Це нам через... Через річку, так? Так, чекайте, ми не туди йдемо. Нам ось сюди. У нас там є ще трохи часу. Може нам вдасться? Може нам вдасться. Хоча б подивитися, що воно таке. До наступного разу. Ах ти ж падлюча така зараза. Лягай спать. Так, все, пішли. Тут є шлях? Нема? Так, а як нам туди потрапити? Мені просто цікаво. Невже це дійсно треба бігти через оце? Думаю, може якось можна по річці? Я бачу, що ніяк не можна, тому нам треба вертатися по головній дорозі. Ну, а по-іншому ніяк. Так, зараз там буде оцей пан чи пані з цим караваном. Так. Нам головне не прогавити той самий перехрестя, куди нам треба буде йти. Так. Так, ще йдемо. Ще біжимо, ще йдемо. Так, це десь тут. Вхід десь тут. Біжимо і ні на кого не відволікаємося. У нас немає часу на оці всі відволікання. Так, зараз сюди. Різниці ніякої немає, як ми побіжимо. Правильно ж? Правильно ж, немає різниці? Правильно, нема. Та не чіпаємо цих гарних ведмедиків, чи хто вони такі. Чи що воно таке. Так, правильно біжимо? Правильно. Шкода, що тут немає ніякого транспорту, якщо чесно. Мені здається, що у мене вже глюки. Може не глюки. Що сирена почалася.
Маю надію, що це глюки. Тому що мені через навушники поганецько чутно, що коїться навкруги. Так, біжимо. Ну що, ми колись добіжимо? Колись добіжимо. Так, ми вже, боже, ми вже почали перебігати за 2 години. Так, зараз ми добіжимо. Подивимось, що там, і все. І на цьому поки все. Так, ми прийшли. Ага, вон та деревина. Так, а що треба зробити, я не розумію. Only went out at dawn. I would be better to come back late. Стихійний препарат, серйозно? The ideal moment. I must kill the dominant before destroying the nest. Так, я зрозуміла. Так, ми знаємо, де це, ми знаємо, що це таке, як з цим боротися. Пройдемо. О, супер. Супер! Так, давайте виберемо гарну місцину. Я подивлюся, що це за стихійний препарат, тому що я ніколи цим не користувалася. Це мені нагадує, це стихійний препарат, щоб знищити оце лігво Days Gone, там, де треба було оці лігва, оці гнізда фріків спалювати. Оце щось таке мені нагадало. Така якась механіка. Так, а я вам дякую, що ви були зі мною. Також обов'язково хочу подякувати нашим всім хлопцям. І повітряним, і морським, і земним, і волонтерським, усім силам, що борються, виборюють перемогу, борються за всіх нас, поки ми тут сидимо в тилу і працюємо. Тому слава Україні! І бувайте!